В управлінській діяльності підприємства, корпорації чи компанії надто такого важливого і багатогранного за функціями стратегічного підприємства, як Хмельницька АЕС, чільне місце займає управління документообігом. Для прийняття будь-якого управлінського рішення необхідно володіти інформацією, основним носієм якої є документ. На ХАЕС нараховується 55 підрозділів, 21 керівник вищої ланки. Повну оперативну взаємодію між ними забезпечує загальний відділ. Одним з пріоритетів, зазначає керівник відділу Олена Панасюк, є зменшення паперового документообігу за рахунок електронного. Значна увага приділяється оптимізації умов проходження документів. Основним завданням загального відділу є встановлення єдиного порядку роботи з документами на основі використання сучасних технологій. І перш за все це скорочення кількості документів. Тому в основу цієї роботи в загальному відділі покладені три базові принципи. Це перш за все принцип оперативності, тобто швидке і чітке опрацювання документів. Це принцип доцільності роботи з документами, яка має бути оправдана кінцевою метою і бути необхідною в роботі підприємства. І принцип розумного поєднання руху документів на паперових і електронних носіях. Електронний документообіг надає можливість зберігання опрацювання досить великого об'єму інформації, доступ до неї з певного робочого місця будь-якого персоналу. І ясна річ, що в зв'язку з цим електронний документообіг уже підтвердив певні свої переваги. Це, перш за все, швидкий, зручний пошук документів за ключовими словами і різного роду ознаками. Це доступ до бази інформації, залежно від напрямів діяльності. Це доступ загалом до інформації, бази робочого місця персоналу. Отже, підтверджена ефективна діяльність документоведення на станції. Це швидке складання довідок для контролюючих органів у зручній формі. Це складання і направлення в підрозділи одночасно попереджувальних документів і контролюючих документів. Це відстеження, формування в спеціальних формах руху документів з врахуванням часу складання документів і з врахуванням прізвища виконавця. Широке використання також можливостей електронної пошти. Також, мабуть, пріоритетним в роботі з електронного погодження документів – це перш за все є швидкість, надійність і збереження цих документів в базі. Електронний документообіг впроваджено на ХАЕС у 2020 році для реалізації цілого комплексу завдань з діловодного обслуговування. Повністю забезпечене електронне погодження документів з основної діяльності, частково з особового складу, нормативних та виробничих. Реалізується задача електронної бази договірної діяльності. Служба інформаційних технологій має можливість організувати будь-який запит підрозділів щодо документа. З 96-го року на станції створена програма автоматизованої системи контролю виконання документів АСКВД, великий плюс якої, що вона створювалася під всі документи для діловодства і є зручною для підрозділів станції. Персонал загального відділу вдячний СІД і за систему, в якій враховані всі побажання підрозділів, і за плідну конструктивну співпрацю. На часі йде впровадження корпоративної системи електронного документообміну, так званий КСЕД. Пілотним з цього проєкту є Рівненська АЕС. На Хмельницькій АЕС реалізовано перший крок. По КСЕДу ми отримуємо вхідну документацію НЕК. І так як це все рівно перехідний період, в час такого розвитку технологій, загальний відділ сьогодні проводить роботи з документами, які отримуємо різними шляхами. Це перш за все електронна пошта. Це документи по КСЕДу, це паперові документи і ще частково, але набагато в меншій мірі, ми отримуємо документи факсом. До, скажімо, нашого задоволення Хмельницька АЕС протягом останнього півроку офіційно не відправляла жодного факсу. Не секрет, що 70% свого робочого часу керівники різних ділянок управління приділяють саме роботі з документами. Завдяки електронному документообігу це і швидше, і оперативніше. В електронній базі сьогодні все – накази, службові, накази про відрядження тощо. На персонал загального відділу припав найтяжчий перехідний етап змін паперового і електронного документообігу. 10 працівників підрозділу гідно справились із завданням. Було важко на початку, але сьогодні
рівні налагоджений грамотний оперативний процес роботи з документами на ХС. Щодо архівного збереження документів, на станції підключений окремий сервер, на якому зберігається вся інформаційна база. Крім того, забезпечено створення резервних копій. Як будуть внесені на законодавчому рівні зміни в закон про документообіг, коли будуть усунуті певні невідповідності між законом про електронний документообіг і постановою Кабміну 55 про роботу з паперовими документами в частині архівного збереження, тоді якраз і будуть надбання сьогодні зроблені СІТом, враховані і вкладені вже і в архіви електронні. Електронний архів специфічний тим, що кожні 5 років за законом про електронний документообіг потрібно перезберігати уже оцифровані документи. А це певний рівень, і зрозуміло, що з рухом сьогоднішнього часу і технічними процесами жоден розробник якогось носія не може гарантувати, що через 5 років цей носій не буде застарілим. Тому, поки не внесені зміни в закон, архівне збереження документів тривалого зберігання, це саме накази з основної діяльності, це накази про відрядження, тривалі, де люди працюють у шкідливих умовах праці, закордонні відрядження, воно все зберігається 75 років. Є окремий ряд наказів з особового складу ХС, які теж мають довготривале зберігання. Вони зберігаються поки що в паперовому вигляді в архіві. Загальний відділ виконує важливу функцію нормоконтролю. Загальний відділ проводить абсолютний нормоконтроль всіх вихідних зі станції листів, всіх наказів з основної діяльності і всіх кадровських наказів, які стосуються, скажімо, забезпечення персоналу, це оплата праці, це заміщення, відпустки, тобто нормоконтроль гарантований. На сьогодні загальний відділ уже проводить і нормоконтроль відряджень працівників. В період ППР енергоблоків потік документів збільшується вдвічі-втричі, адже окрім станційного персоналу додається персонал підрядних організацій. Все нове, переконана Олена Панасюк, сприймається критично, має свої плюси і мінуси. Переваг прогресивних змін в системі документообігу на станції значно більше. Багато людей, працюючих сьогодні на станції, хтось сприйняв електронний документообіг, а хтось не сприйняв ще по сьогодні. Вважаючи, що це додаткове навантаження, що це додаткове навчання, що це додаткові проблеми. Хочу зауважити, що якраз електронний документообіг дає можливість всім, на всіх рівнях. Працівники, виконавці робіт, керівники різних рівнів ланки працювати з інформацією оптимально в можливі короткі терміни, отримувати ту інформацію, відпрацьовувати її, відслідковувати документ від моменту його створення аж до здачі на архівне зберігання і знищення. Це великий плюс, це можливість бачити безпосередньо кінцевий результат роботи. І електронний документообіг не сам по собі самоціль. Електронний документообіг – це якраз і напрям на результат, на кінцевий результат. Цих працівниць добре знають на ХС. На сьогодні керівник загального відділу із впевненістю стверджує, персонал відповідає всім вимогам і критеріям, які стоять перед підрозділом. Роботу виконує чітко, грамотно, з високою якістю. Я тішуся і задоволена, мабуть, тим, що загальний відділ маленька, невелика, але досить вагома ланка в усій системі роботи ХС. І ця ланка є результативною на сьогодні, тому що, бачачи документи, які виходили зі станції з різних підрозділів рік назад, порівнюючи документи, які ми сьогодні відправляємо зі станції з різних підрозділів, з різних питань, ми тішимося, що все-таки виходимо на певні рівні і маємо можливість, нам дають таку можливість розвивати цей напрям далі.